Вітаю! Цей пляцок настільки класний, що якби мої рідні не відібрали його у мене, то я б його увесь сама схом'ячила під ковдрою. А так довелося ділитись, і він миттєво зник із тарілок. Тож сьогодні ще один такий же спечу. І вам розповім. Теж печіть, не пошкодуєте. Розпочнемо з приготування тіста. До 3 жовтків досипте 125 грамів цукру і відправляйте збиватись. Збивайте приблизно 3 хвилини до посвітління і збільшення в об'ємі. Докладіть 90 грамів сметани. У мене вона жирністю 15%. І збивайте ще приблизно 2 хвилини. Збита маса вийде достатньо рідкою. У чаші процесора перемішайте 250 грамів просіяного борошна і 7 грамів розпушувача. Насадка, яку ми тут використовуємо, металевий ніж. Докладіть 135 грамів нарізаного шматочками холодного вершкового масла і нехай попрацює прилад. Буквально за 20-30 секунд роботи усе в чаші перетвориться на дрібненьку крихту. Не допускайте подальшої роботи приладу, а зупиніть на стадії утворення ось таких крихіток. Звичайно, усе це ви можете розтерти та посікти до крихти і руками чи ножем. Влийте яєчно-сметанкову суміш і знову довірте роботу техніці на 20-30 секунд. Має утворитися ось таке пластичне тісто. Подивіться, воно не рідке, із ложки не сповзає, але при цьому легко ложкою набирається. Ви також можете замісити це тісто і ложкою. Відберіть приблизно третину тіста із чаші, а в чашу докладіть 35 грамів борошна і знову увімкніть комбайн тепер уже на 10 секунд. Тісто стане уже дещо густішим. Викладіть тісто купочками у застелену пергаментом форму розміром 36 на 28 см. Старайтесь шматочки тіста розподілити рівномірно. Це допоможе легко сформувати корж. Злегка натискаючи пальцями на тісто, поступово сантиметр за сантиметром сформуйте плоский корж. Це вам легко вдасться, бо хоч тісто і дуже ніжне, але не надто липке. Поки ми будемо готувати решту компонентів, помістіть форму з тістом у холодильник. До відібраної третини тіста докладіть 15 грамів якісного алкалізованого какао і ложкою замісіть тісто. Воно теж вийде достатньо ніжним. Перекладіть його на харчову плівку, загорніть кутки і далі натисніть згори долонею, щоб коржик із тіста став тоненьким. Завдяки цьому тісто замерзне значно швидше. І в морозильник його. Для сирної маси візьміть смачний жирний сир 350 грамів і змеліть його на м'ясорубці чи протріть через сито. Тут не варто економити на якості сиру. Докладіть 100 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, 50 грамів білої кокосової стружки, 10 грамів манної крупи, 2 жовтки, 50 грамів розтопленого і охолодженого масла. Перемішайте усе ложкою до однорідної маси. Бачите, вона виходить ось така достатньо густенька. Горбиками розкладіть сирну масу по усій площі холодного тіста. Старайтесь, щоб горбики були не аж надто вже високими і розміщувались більш-менш рівномірно. Друзі, не пошкодуйте мені своїх вподобайок, а гарний коментар буде мені за роботу найвищою нагородою. Далі, не гаючись, беріться за приготування вишневої пінки. Для цього у чашу міксера помістіть 4 яєчні білки і відправляйте їх збиватись. Збивайте до утворення так званої пивної піни. Після того порціями по 1 столовій ложці, не припиняючи збивання, всипте 125 грамів дрібного цукру. Як тільки цукор закінчиться, підвищіть швидкість міксера і збивайте ще декілька хвилин, поки увесь цукор не розчиниться, а білкова маса не стане надійно стійкою. Далі нам потрібно вмішати 50 грамів порошку вишневого киселю чи пудингу за вашим вибором. Це 1 повна пачка і ще трішки. Якщо у вас його немає, додавайте стільки ж кукурудзяного крохмалю. Спочатку трішки перемішайте ложкою, щоб при перемішуванні міксером не піднялась хмара пудингу, а далі перемішайте міксером на найнижчих обертах лише до об'єднання.
Тут не потрібно нічого ні збивати, ні довго перемішувати. Ви побачите, що після перемішування збита маса стала ще тугішою. Так буде, якщо ви усе по черзі зробите, як вказано у рецепті. Докладіть до пінки 400 грамів сметани. У мене вона жирністю 15%. І перемішайте усе ложкою чи лопаткою до однорідності. Краще міксером тут не працювати. Якщо так зробити, то навіть після вмішування сметани пінка практично не стане рідшою. Розкладіть пінку у проміжках між сирною масою. А наприкінці розрівняйте ложкою, стараючись, щоб верх коржа усюди був рівним. На пінку рівномірно натріть заморожене шоколадне тісто. Натирайте його на терці з крупними отворами. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури 170 градусів Цельсія приблизно 35-40 хвилин до готовності. А ось і наш красень. Готовий корж буде мати зверху між шоколадними шматочками тіста золотавий колір. Під натиском пальців він буде злегка пружинити. Повністю охолодіть корж у формі і розріжте його на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Подивіться, яка краса у нас має вийти всередині. Помістіть один корж у кулінарну рамку верхньою частиною уверх. І далі почнемо готувати кремовий прошарок. Для цього візьміть 650 грамів сметани кімнатної температури. У мене вона все тієї ж жирності 15%. Докладіть 200 грамів цукрової пудри і перемішайте усе ложкою. 20 грамів желатину перемішайте зі 100 грамами води кімнатної температури і залишіть на 10 хвилин. Желатин має ось так набрякнути. На водяній бані чи імпульсами у мікрохвильовій печі розтопіть желатинову масу. Вмішайте у неї 2-3 столові ложки сметанкової маси, щоб вирівняти температуру і покращити перемішування. А далі сполучіть обидві маси і перемішайте ложкою. Залишіть у прохолодному місці на 20-30 хвилин, аж поки маса не почне схоплюватись ось таким чином. Процес загусання має лише починатись. На цьому етапі масу уже можна викладати на корж, а можна перед тим трохи збити її міксером, щоб вона наситилась повітрям. Далі ще трішки зачекайте, щоб вона знову почала злегка схоплюватись. Розділіть масу на 3 частини, 2 дещо більші, а 1 меншу. На корж викладіть більшу частину маси і гарненько розрівняйте її. Як бачите, вона має бути в такому стані, що уже сама нікуди не буде стікати. Зверху розкладіть смужками скибки мандаринів. Це просто почищені від шкірки скибки, з яких варто вийняти кісточки. Чи знімати зі скибок додаткову тоненьку плівочку, вирішувати лише вам. Отже, у нас має вийти 5 смужок, по 7 скибок у кожній смужці. У мене на це пішло 350 грамів очищених мандаринових скибок. Злегка втисніть пальцем кожну скибку у сметанкову масу. Зверху викладіть другу, більшу частину маси і теж гарненько розрівняйте. Прослідкуйте, щоб усі скибки були змащені масою, бо інакше в цьому місці не відбудеться склеювання із верхнім коржем. На масу викладіть другий корж теж верхньою частиною уверх. Змастіть поверхню меншою частиною маси, яка залишилась. Цей шар крему має бути мінімальним. Накрийте форму плівкою і відправляйте у холодильник на 8-12 годин для стабілізації. А ось і наш красень. Вага пляцка 3 кг і майже 200 грамів. Висота 6,5 см. Пляцок виходить настільки ніжним та соковитим, що ніж чи виделка в нього входять, як у м'яке масло. Він чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Цей пляцок можна нарізати на 24-26 порційних шматочків для подачі. Розріз пляцка дуже красивий і колоритний, приваблює погляд, і рука відразу тягнеться за наступним шматочком. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.